Короче, вот такая цена на бензин, ребята, в Финляндии. Все сегодня, можно сказать, акция. Так он стоит там 2 с копейками, 95. Сейчас вот евро 76. Якось так. Вот такие акции бывают часто. На них треба заезжать. Вот такая погодка. Як бачимо. Сніжок. Їдемо на велосипеді. Все повно нормально. Зимою на велосипедах. Фонарик обов'язково. Нажимаємо кнопочку і зараз працює світлофор. Вже світиться жовтим і зеленим. Чик-чик-чик. І все в порядку. Швидко все спрацьовує. Ось така поїздка велосипедом вечірня по Фінляндії. Люди надівають обов'язково жилеточки світоотражаючі. Погода мінус, в даний момент буває мінус 15, мінус 11. Але це не приділ. Поміняв на зимню резину на велосипеді.